Тобто ви більше схиляєтеся до сценарію, до того варіанту, що вони продовжують ескалацію і таки наважуються влаштувати техногенну катастрофу, тому що був ще один варіант, який обговорюють в соцмережах, це те, що Росія готується передавати Запорізьку атомну електростанцію під контроль МАГАТЕ, а потім і Києву. Насправді ми чудово розуміємо, що такий план базово проговорювали наші партнери перед тим, як ще місія МАГАТЕ тільки заїжджала, з долученням відповідної українських спеціалістів і забезпечення там максимальної безпеки. Для цього потрібно було, для того, щоб російські війська звідти вийшли, а українські спеціалісти поновили разом з співробітниками МАГАТЕ поновили відповідно контроль за станцією. Тобто, в принципі, таке бачення було не тільки в Україні, а воно було консолідоване, в тому числі і в світової спільноти. І давайте відверто, чи готова Російська Федерація вже в тих умовах на полі бою, які склалися, і далі утримувати військовим чином цю Запорізьку електростанцію, насправді величезне питання. Тому що ми бачимо, що із різних джерел, напівофіційних, вже є інформація, що йде вже на лівому березі Дніпра йдуть бої декілька днів. І на Косії, от ви ж чудово це також знаєте, да? І на декількох населених пунктах біля Херсону. Да, про це не говорять офіційно, да, можливо, це не повномасштабне, скажімо, форсування, неможливо ще не взяти під контроль остаточно, тому що ми знаємо, да, коли вже Збройні Сили оголошують про затягнення населеного пункту, це означає, що вони вже повністю взяли його під контроль і всі необхідні там дії внутрішні зробили. Тобто, можливо, цього ще не до кінця зроблено, а можливо, вже і зроблено. Тобто, ми через туман війни дійсно багато чого не можемо спрогнозувати. Але ми можемо аналізувати з вами. Аналіз говорить нам про наступне. Ідуть бої, так би мовити, на деяких територіях Лівобережжя, а це південь України. Південь України, де переміщення можуть бути максимально швидкими. От про що йде мова. Тобто там небагато лісів, там небагато якихось природних преград, так би мовити. Да? Тобто, в принципі, якщо наші війська деокупують територію на лівому березі, то дуже з великою вірогідністю вони дуже скоро можуть опинитися і недалечко біля окупованої Запорізької АЕС. От. Про що це говорить? Це говорить про те, що Україна повністю уже на даний момент контролює, так мовити, системами РСЗО, артилерії, хаймарсами і вже, в принципі, може і фізично брати в кільце, відповідно, військових, які перебувають на окупованій Запорізькій станції. Тобто, варіантів, ми підходимо до того, що варіанта, по суті, два. Або той, який озвучили ви, це просто очередної жест доброї волі і очередної складне рішення від Суровікіна, і просто банальна втеча, переводимо це на звичайну нашу мову, Запорізької АЕС, або максимально зіграти на цій станції і погрожувати світу реально, можливо, техногенною катастрофою найбільшої атомної електростанції в Європі. Тобто, насправді, якраз зараз, якраз, можливо, навіть в ці хвилини дійсно вирішують наші збройні сили, наша розвідка, максимально важливу задачу не тільки для України по деокупації Запорізької станції, але насправді для всього світу.